Комісія продовжила дистанційну форму навчання для учнів перших 11 класів у закладах середньої і позашкільної освіти з 7 по 12 лютого. Це не стосується вихованців дитсадків і спеціальних освітніх закладів, де 100% щеплений весь персонал. Мистецькі школи наступного тижня будуть закриті для відвідування, а спортивні школи і секції прийматимуть лише тих вихованців, які є учасниками змагань.